Ради вітати вас. Більшість продуктів харчування містять в своєму складі харчові добавки. На упаковках харчових продуктів можна знайти інформацію про них. З великої різноманітності харчових добавок мене зацікавила добавка E422. Харчова добавка E422 – це гліцерол. Гліцерол – це трьохатомний спирт, який використовується не тільки у виробництві кондитерських виробів, а й добування динаміту у виробництві шкіри як лікарських засіб, у косметології і навіть у виробництві гармівних рідин та антифризів. Саме широке застосування гліцеролу привернуло мою увагу. Досліджуючи харчову добавку E422, я дізнався, що гліцерол додають у зефір та мармелад у якості вологоутримуючого агенту. Метою мого дослідження є дослідним шляхом довести наявність гліцеролу в кондитерських виробах. Для цього мені знадобиться зефір, дистильована вода, куплен-2-сульфат, натрій-гідроксид, пробірка-тримач та спиртівка. Під час виконання досліду дотримуюсь правил техніки безпеки. Якісним реактивом для гліцеролу є свіже приготовлений куплен-2-гідроксид. Для цього до кубком SO4 додаємо натрій OH, спостерігаємо утворення блакитного осаду кубком OH двічі. Додаємо розчин зефіру з водою, розчин забарвився в темно-синій колір. Після нагрівання колір розчину не змінився. Досліджуйте світ, він цікавий.